9 червня 1866 року на висоті 40 кілометрів над селом Княгиня Великоберезнянського району вибухнув метеорит. Знайшов його місцевий житель Василь Крив'яник. Саме його увіковічнили на цій міні-скульптурі. Хоча осколки метеориту розлетілися не лише над Княгиною. Залишки кам'яного дощу знаходили і на полях Стужиці, а також Збою, що в Словаччині. Загалом їх було не менше 1200 каменів. Найбільший шматок місцевий селянин, який зображений на цій міні-скульптурі у лемківському одязі, загрузив собі на вози, продав місцевому ліснику, який від нього просив вивезти, і лісник, уже верчачись у верхніх слоях суспільства, зрозумів, що можна файно продати, і продав уже його австрійській експедиції. Так що всі заробили, і селянин, і лісник, і безпосередньо австрійці. Найбільші два шматки – це 137 і 141 кілограм були невдовзі відправлені до музею природознавства у місто Відень, тодішню столицю Австро-Угорської імперії. Отже, і там до сьогодні вони фактично і зберігаються. Існує така версія, що саме падіння метеориту Княгиня дало старт теорії панспермії – космогонічній гіпотезі про появу життя на Землі внаслідок занесення з космосу певних зародків життя. Цю теорію висунув Чарльз Дарвін, і в нього є навіть стаття, пов'язана із дослідженнями метеорита Княгиня. І саме з ним зв'язана інформація про те, що молодий Жюль Верн, тоді ще будучи студентом, побував на території Закарпаття, саме в цьому регіоні. Варто додати, що окрім захоплення, ця подія викликає і жах, адже велетенське каміння з неба не могло не лякати. Наразі наука вже має більше пояснень таким подіям. Однак у 19 столітті все сприймалося зовсім інакше. Закарпатці, коли увіділи, що впало на землю, то спочатку злякалися. Мудрі священники зрозуміли, що з сіл будуть втікати люди, бо Бог покарав цю землю. Вони сказали, навпаки, це Божий перст показав на цю землю, і це земля наближена до неба. І, власне, коли це почули, люди почали розбирати камінчики і собі вкладувати в будинки. І в багатьох будинках, якщо пройтися металошукачами, буде звеніти метеоритне залізо. До 150-ї річниці падіння метеориту у 2016 році був організований відкритий похід на місце, де його знайшов Василь Крив'яник. Відкритий похід на місце падіння метеориту. І дуже цікаво, це справді містичне місце, можемо його назвати, тому що тоді ми заблукали. І ми десь 2 години блукали по лісу. Там знаходиться зараз пам'ятник, пам'ятна стела падіння метеориту, але, на жаль, жодного кратера не видно. Проте місце справді якесь здалося нам дивним. Щодо міні-скульптурки, то її встановили на сучасній площі Петефі неподалік кав'ярні відомого ужгородського кондитера. Він кілька років тому відновив втрачений рецепт знаменитих цукерок «Метеорит», але додав кілька своїх інгредієнтів і таким чином створив смаколик «Метеорит Княгиня». А тому наразі кожен може знайти свій шматочок метеориту.